допомоги де-юре з точки зору закону. І ми працюємо у прямому ефірі, тож вже зараз ви можете телефонувати і ставити свої питання. А поговоримо ми сьогодні про домашнє насильство. І в нашій студії сьогодні гості. Це директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Донецькій та Запорізьких областях Павло Наливайко. Вітаю. Доброго дня. Також у нас тут начальник відділу забезпечення якості правової допомоги та підвищення кваліфікації її надавачів регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Донецькій та Запорізьких областях адвокат Ганна Мішальнікова. Вітаю вас. Доброго дня. З нами наш постійний експерт у юриспруденції, керівник юридичної фірми, адвокат Іван Черкашин. Мій співведучий. Вітаю вас, пане Іване. Вітаю. Наша тема сьогодні стосується багатьох, на жаль, в Україні. Тож, ви можете телефонувати, ставити свої питання за телефоном, які зараз побачите на своїх екранах. Це 720-55-63 та 720-48-48. Код міста Запоріжжя 061 для тих, хто телефонує з мобільного або для мешканців області. Якщо ви маєте якусь інформацію, хочете повідомити про злочин, чи про правопорушення, яке скоюється на ваших очах, ви можете також зателефонувати зараз в наш ефір. Ви можете отримати консультацію з приводу домашнього насильства. І на початку випуску давайте подивимось наш перший сюжет по темі, бо є певні зрушення у боротьбі з домашнім насильством. Дивимось. Складно попередити і складно уникнути повторень. Однак випадки домашнього насильства вже караються. Новою сходинкою здійснення правосуддя є створення єдиного реєстру випадків домашнього насильства. Кабінет міністрів України прийняв постанову, в якій прописаний порядок ведення та причини створення єдиного реєстру. В Україні перепишуть домашніх тиранів, їх паспортні дані, а також опис вчинених правопорушень внесуть до єдиного реєстру випадків домашнього насильства. Новий реєстр буде закритим. Доступ до нього буде лише у співробітників поліції, райадміністрації, мерії, сільрад та працівників соціальних служб, що опікуються дітьми. У той же час запросити інформацію про людину мають право не тільки судді, прокурори, а й адвокати, співробітники установ, де проходять реабілітацію постраждалі від домашнього насильства. В Україні щороку реєструється понад 80 тисяч випадків домашнього насильства. І ще приблизно стільки ж фактів, якщо не більше – замовчуються жертвами по ряду причин, вважають правоохоронці. У той же час в Україні за 2018 рік зареєстрували лише 1586 кримінальних правопорушень, пов'язаних із насильством в сім'ї, повідомляють в Генпрокуратурі. Отже, повертаємося до обговорення. У мене є перше питання. Пане Павло, скажіть, будь ласка, закон про домашнє насильство. Які зміни відбулися в законодавстві і чи стали жертви домашнього насильства більш захищені? Доброго дня. Хотів би сказати, що в законодавстві про домашнє насильство відбулись не зміни, а був прийнятий новий закон у грудні 2017 року. Тому що попередній закон, який регулював ці правовідносини, він називався «Щодо попередження домашнього насильства». Він був прийнятий у 2002 році і діяв до моменту, поки не був прийнятий інший закон. І в ньому не було дієвих заходів, які б могли запобігати домашньому насильству та протидіяти йому. В цьому законі розроблено ряд заходів, внесені певні зміни. Не тільки не прийнято не тільки закон, а внесені зміни до інших законодавчих актів, а саме цивільний кодекс, цивільно-процесуальний кодекс, адміністративний кодекс, кодекс, кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс та інші законодавчі акти, які регулюють ці правовідносини. Ну і визначено, що таке насилля, які види, форми цього насилля, яка відповідальність існує за такі дії або погрози про вчинення таких дій. Є законом визначені,
можна сказати, чотири форми домашнього насильства. Це фізичне, сексуальне, психологічне і економічне насилля. І є певна відповідальність – цивільна, адміністративна і кримінальна відповідальність. Є заходи, які запобігають домашньому насильству, які передбачені відповідним законом. Це терміновий заборонний припис, це обмежувальний припис, це постановка на облік і проведення профілактичної програми з кривдниками, які вчинили насильство, а також обов'язково проведення відповідної реабілітаційної програми для кривдників, яка є обов'язкова для проходження, якщо вона призначена відповідно до рішення суду за вчинення адміністративного або кримінальної відповідальності за такі от проступки або злочини. Пане Павло, якщо на пальцях, простими словами, як це було раніше? Уявімо ситуацію: сімейна сварка, подружжя свариться дуже голосно, дуже гучно, чутно через стінку, що хтось когось гамселить, б'ється посуть. Сусіди викликають поліцію, вибігає жінка, каже: заберіть його від мене, він мене зараз вб'є. Як би це було у 2017 році та як це є зараз? Дуже цікаве ваше запитання, і воно розкриває суть нововведень в новому законі. Коли міліція або поліція прибувала до місця таких подій, єдине, що вона могла, це якимось чином заспокоїти в даному випадку агресора. У разі, якщо він не зупиняв свої дії, то у правоохоронців було право затримати його на 3 години. Все. Через 3 години спливав час затримання, і кривдник повертався додому і міг вчиняти певні дії, і вони не трактувались. В даному випадку якимось чином запобігти цьому було неможливо. На теперішній час є органи Національної поліції, мають право, оцінивши ситуацію або за заявою постраждалої особи, або самостійно прийняти на місці рішення і винести терміновий обмежувальний припис, який передбачає, зобов'язує особу покинути місце, так сказати, подій або місце помешкання. Друге, можливо, заборонити йому заходити і перебувати в цьому приміщенні, або проводити зустрічі, телефонувати і намагатися провести зустрічі з постраждалими особами. Цей заборонний припис представник органів, уповноважена особа Національної поліції, може видати негайно через протокол, і він діє до 10 днів. Таким чином, оскаржити можна цей протокол, цей заборонний припис. Разом з тим, така можливість дає час для того, щоб прийняти певне рішення. І вже більш виважений, не під емоціями. Так, і емоціональний, як з однієї, так і з другої сторони. Особа може звернутися, особа, яка постраждала, може, кривдника необхідно, щоб він обов'язково проінформував про своє місце перебування. Далі, щоб він не порушував терміновий заборонний припис. Третє, його беруть на профілактичний облік, і до нього може бути застосовано проходження профілактичної програми. Ось такі дії, ось такі дії необхідно, можливо застосувати до кривдника. Разом з тим, якщо він порушує норми цього закону, то може наступити відповідальність адміністративна в даному випадку. Припустимо, можна застосувати до нього через суд, зрозуміло, адміністративний арешт до 7 суток. Можливо,
призначити через суд громадські роботи, можливо, суд прийме рішення відповідне про адміністративний штраф, розмір адміністративного штрафу від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це складає від там десь більше 9 тисяч гривень, від 9 тисяч гривень до 18 тисяч гривень. Це така дуже суттєва сума. Це суттєва сума, да. Так. Пані Ганно. Далі, ще хотів би трошки, що особи, які постраждали від домашнього насильства, а це не тільки жінка, це члени родини, люди старшого віку, які проживають спільно з родиною, діти, особи, які постраждали, працівники Національної поліції інформують їх, куди можна звернутися, передають певні дані, таких осіб реєструють в уповноважених відповідних органах державної влади, виконавчої влади. Дія закону передбачає, що їм можуть надаватись певні соціальні послуги, вони безкоштовні, там перебування деякий час, проходження соціальної реабілітації. І саме головне, що такі люди, які постраждали від домашнього насильства, можуть звернутися за правовою допомогою, де зможуть відстоювати свої права, їх інтереси будуть представляти в суді перед іншими особами для врегулювання цих питань, для відновлення порушених прав. Дякуємо. Пані Ганно, долучайтесь до розмови. Якщо ми вже дійшли до власне звернення, тож куди звертатися? Ми зрозуміли, ситуація, коли все відбувається ось тут і зараз, але ж є ситуація, коли це постійно відбувається, такий тиск. Куди може звернутися людина? Дивіться, якщо одразу, да, ми розглядали, Павло Іванович розповідав ситуацію, коли дійсно от ви чуєте, хтось там вибігла жінка, то перше це дійсно звернутися до поліції, зателефонувавши 102. Після певних дій, які відбудуться під час відвідання органу поліції наступного дня, або в залежності від часу, в який це відбувається, особа може звернутися безпосередньо до місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги, або до інших громадських організацій, якщо вона знає, куди може звернутися, і ця інформація доводиться в засобах масової інформації. Якщо вона звертається до місцевого центру безоплатної вторинної правової допомоги, від неї приймають заяву, вона збирає певні документи, які підтверджували її статус як особи, яка постраждала від домашнього насильства, та приймається рішення щодо надання їй безоплатної вторинної правової допомоги. В подальшому призначається адвокат, який залучається до справи і вже здійснює захист цієї особи. Тобто держава надає адвоката або адвоката, представника центру, юриста, який зможе представляти її інтереси. Я хотів би сказати, що в даному випадку звертатися можна до відділів опіки піклування, відділів захисту прав дитини, служби справ дітей, відділів сім'ї, молоді та спорту. Там якраз ці установи забезпечують про інформування, про надання соціальних послуг, куди звернутися і що. А з чим може прийти до нас особа? Якщо нам, по суті, ви знаєте, законодавство безоплатній вторинній правовій допомозі дає можливість, якщо людина просто повідомчим принципом каже, що відносно неї застосовано насильство в сім'ї або за ознаками статі, ми в даному випадку не будемо вимагати від неї жодного документу. Нам треба тільки паспорт, ну, щоб там паспортні дані. Її свідчення. Да, і її заяву відповідно. Якщо вона зареєструвалася в відповідних органах, їй там присвоєний статус особи, яка потерпіла, або в неї є копія витягу з ЄРДР, ну, що там відбувалися такі події, або є копія протокола про те, що їй видається протокол, він складається для кривдника,
А копія видається постраждалій особі. Або є такий протокол, що підтверджує такі порушення адміністративного або кримінального законодавства. Значить, цього достатньо для того, щоб ми такій особі надали таку допомогу. Якщо постраждала дитина, недієздатна особа, там зовсім ніяких документів не потрібно, або дитина сама, якщо є старше 14 років, або законні представники, або... Що кривдять законні представники? Дивіться, або законні представники, або дитина сама, або опіка... інші особи, значить, або органи опіки і піклування звертаються від її імені. Тож треті особи можуть. Так. Якщо їм відомо про те, що у родині відбувається насильство щодо дитини, але батьки про це не розголошують дійсно, бо вони вважають, що вони певним чином себе правильно поводять, але є там бабусі, дідусі, інші родичі, які знають про це, вони можуть повідомити про це за бажанням. І буде прийнято рішення. І ми будемо представляти інтереси не тільки в частині порушення прав дитини відповідно до насильства, а й інші питання необхідно. Там це пов'язано з поділом майна, отримання дитини, стягнення аліментів на отримання дитини, там майно якесь можливо. Різні питання, ви знаєте, існують? Визначення місця мешкання і проживання дитини. Це все, оскільки виникає конфлікт і певного часу десь потрібно щось вирішувати, нагально саме зараз вирішується питання щодо поміщення жінки до певної організації, де вона може перебувати певний час, поки вирішується питання щодо дії там кривдника. Тобто всі ці питання вирішуються. Пане Іване, долучайтесь і ви до нашої розмови. Давайте повернемося до реєстру. Власне, якщо з юридичної точки зору людина туди потрапить, це якось її права, можливо, якимось чином будуть порушені чи ні? Ви маєте на увазі, якщо потрапить в статусі кривдника? Якщо потрапить в статусі кривдника, звичайно. Ніхто ж не хоче потрапити в такий реєстр. По-перше, цей реєстр є закритий для доступу, тобто це не так, як реєстр, наприклад, боржників, що будь-яка особа набрала прізвище та побачила в ньому особу. І будуть відповідні органи уповноважені мати доступ. Тобто це органи опіки, це правоохоронні органи. Для чого це зроблено? Для того, щоб ті ж самі органи опіки могли перевірити при прийнятті якихось рішень. Вони дуже часто виносять якісь висновки, наприклад, висновки щодо доцільності, недоцільності там проживання дитини з одним з батьків, щодо навіть коли там всиновлення, ще якісь питання, то на сьогодні вони будуть перевіряти в цьому реєстрі наявність осіб, які фігурують в кожному конкретному питанні. І це буде надавати їм додаткову інформацію для правильності прийняття рішень. Так. І якщо говорити про реєстр, знову ж таки, туди ж не просто так потрапляють. Тобто це ж особа повинна вчинити це насильство для того, щоб туди потрапити. І там вона буде знаходитись, буде вноситись інформація про подальший хід справи, тобто чи було винесено обмежувальні припис, чи було якийсь навіть вирок суду, тобто... Протягнуто до адміністративної, кримінальної відповідальності, проходження програми для кривдників, і туди в реєстр попадають не завжди. Там є певні часові обмеження, де після відбуття покарання або після проходження програми всі дані вилучаються з реєстру. У дані про особ, які постраждали від домашнього насильства, заносяться туди за її згодою. Вона дає згоду на обробку своїх персональних даних. І тоді є дані втрапляють. І тільки тоді вносяться туди ці дані. Дякуємо. Я нагадую нашим телеглядачам, що це прямий ефір. Телефонуйте, ставте свої питання. Телефони зараз побачите на своїх екранах. Ми говоримо про домашнє насильство. І це дуже на часі сьогодні. Адже домашнє насильство – це є не тільки, як ми вже говорили, фізична якась розправа, це і психологічна також, і економічна. І про це давайте подивимося в нашому наступному сюжеті.
За даними опитування Українського інституту соціальних досліджень, майже 3/4 опитаних жінок не вважають образи насильством. Приниження не вважають насильством 68%. Навіть побої кожна друга не вважає. Зґвалтування – 44%. Проте насильство – це все, що обмежує права людини, нагадують психологи. Многие не идентифицируют, когда контроль, ну, допустим, за внешним видом женщин. Да, эту юбку не одевай короткую, в красную помаду губы не крась. Ну, то есть есть такой четкий контроль и приказание, что ты должен делать, что ты не должен делать. Да, то есть это все моменты, которые касаются прав человека. Домашнє насильство поділяють на 4 типи – психологічне, фізичне, економічне та сексуальне. За словами Ірини Кураченко, серед її пацієнтів є жінки, які піддалися і економічному насильству. Бувають такі моменти, коли агресор вроде би средства дає, да, і, ну, тем не менее, он просит отчитываться за каждую копейку или начинает выяснять, почему купила за там 20 гривен, когда можно было купить за 19.50. Ну, то есть это всего лишь способ тоже манипуляции и воздействия, да, то есть показать свою власть. Допомогу жінкам, що постраждали від домашнього насильства, надають у Запорізькому центрі соціально-психологічної допомоги. Допомагають психологічно, юридично, а також надають тимчасовий притулок, де можна переховатися від агресора. Тут кажуть, причиною будь-якого домашнього насильства є бажання агресора відчути владу. Коли вона мене підкорена, я почуваю себе таким величним, бо маю якусь там занижену самооцінку, і коли все якби там. Я не маю можливості дати їй діяти так, як вона захоче. Бо якщо вона не буде підпорядкована мені, вона може піти від мене, да? А мені потрібна дружина, яка там буде приносити мені шльопанці та готувати вечерю. Мені потрібен сексуальний партнер постійно, да? А вона вдруг піде там чи вирішить, що сьогодні вона хоче, завтра не хоче. Психологи кажуть, схильність до насильства можна розгледіти на початку відносин. Прагнення до тотального контролю та недовіра до партнера – це перша ластівка. Коли ми зустрічаємось і його ревнощі сприймаються, ай-яй-яй, як мило, він мене рівнує, навірно, він мене сильно-сильно любить, да? І ніхто не розуміє, що то є обмеження прав моїх, то вже через деякий час, коли я не маю друзів, я не маю подружок, там, я не можу на кого глянути, да? І працюю тільки в жіночому колективі, бо як то так, да? Я вже починаю думати, що щось таке не то. Мобільний телефон, коли переглядають, знову ж таки, ще до заручень. Хто тобі дзвонив? Із якого приводу тебе телефонували? А чому він тобі дзвонить так часто? Куди ти пішла? Де ти? З ким ти зараз? Да, ось такі питання. Знову ж таки, воно виглядає як турбота така. А насправді то є контроль. Він там переживає, де я, що я. Ну він же не переживає, він же не питає, чи в шапці ти, чи без шапки. Да? Він каже, де ти і з ким ти? Приблизно так починалися відносини зі своїм цивільним чоловіком у цієї жінки. Закінчилося тим, що він почав приймати наркотики, вимагати від дружини гроші та бити її. Ізначально були якісь от определенні звоночки в поведінні, на які спочатку я не звертала увагу, так як це було ненавязчиво. Перевірка телефона, там, в плані того, що ти там спілкуєшся непонятно з ким, ізначально це сприймається як, ну, нічого страшного. Жінка каже, сподівалася, що чоловік зміниться, але цього не відбулося. Вірила у зміни на краще і ось ця вагітна жінка, яка терпіла побої. Я просто наблюдала, как он бьет маму, свою маму, но не думала, что бить меня будет, что меня бить, злость на меня сгонять. Он иногда просто взял стула таким толстым этим, бил мне по ногам, это немножко даже есть, немножко ссадины. Ну, малый был на руках, он орал, пока Вася не скажет, что мама походит, хватит, я не прекращу. 12 років спільного життя та 4 дитини – це те, що пов'язує ось цю жінку зі своїм чоловіком. Вона каже, усе життя він пиячив, а останнім часом почав її бити. Я вийшла з-за того, що він почав ще й руки розпускати. Почав битися, дратися. Останній раз він мене ударив, вже коли Міша був на руках.
Ну и это было уже последнее, что я поняла, что дальше уже тянуть некуда. Он меня все время говорил, что ну, я никто и зовут меня никак, потому что как бы жилья у меня своего нету, и ты все равно будешь терпеть и жить тут, а и мама его так же самое мне все время говорила. Як і психологи, так і самі постраждалі, які вже звернулися за допомогою, радять усім, хто стикнувся з явищем домашнього насильства, не терпіти, а знайти в собі сили змінити життя на краще. Ми почули з цих історій, що свідками деяких з них були навіть і діти. І це також дуже-дуже страшно насправді. Тож, як захистити дітей від гори батьків? Будь ласка, пане Павло. Які є механізми, алгоритми? Ну, я пропоную, як практикуючому адвокату, Ані Мишальника відповісти на це питання. В неї є позитивні приклади, кейси в роботі, як адвоката. Дивіться, ну дійсно, якщо ми вже знаємо, та, як я зазначала, що це про це насильство у родині, яке відбувається, і про це не зазначають самі батьки, але знають родичі, вони можуть звернутися до органів опіки і піклування, до служби у справах захисту дітей, де повідомити про ті випадки, що вони знають про те, що дитина бачить це насильство і що до неї відбувається так само. І після цього цими органами буде прийнято рішення. Комісія, певна, прийде додому, поспілкується з батьками, буде визначено питання, ну, чи дійсно ці заява відповідає дійсності, і так воно, чи потрібно цю дитину, мабуть, на певний час забрати від дітей, від батьків, і в подальшому вирішувати питання щодо визначення місця проживання цієї дитини, або притулку, або передання під опіку батькам. Бувають такі випадки, коли саме бабусі і дідусі вимагають, ну, з метою забезпечення все ж таки захисту тих дітей, визначити опіку саме за ними і звертаються вже з позовними заявами про визнання його піклувальником онуки чи онучки і в подальшому вже виховувати її самостійно. Ну, це вже таке питання, коли в подальшому це в судовому порядку вирішується. На перших моментах, як я зазначала, в першу чергу, це ці родичі, вони звертаються, отримують відповідні висновки про наявність чи відсутність от цих підстав щодо дітей. І в подальшому ці висновки є підставою для винесення рішення, оскільки будь-яке вирішення питання щодо безпосередніх прав дитини вирішує суд з урахуванням тих висновків та щодо доцільності або недоцільності, навпаки, навіть позбавлення батьківських прав, або передачі під опіку, або встановлення опіки батька іншим особам. Безпосередньо судова практика спирається саме на ці висновки. Без цих висновків неможливо в подальшому вирішувати питання. Тобто все це можливо, і чому ми і звертаємо увагу на те, що якщо батьки, родичі знають про це, да, сусіди, вони, як було зазначено в сюжеті, повинні все ж таки реагувати і повідомляти про це, а не замовчувати. І якщо буде така тенденція, коли навіть бабусі, вони вважають, що ну що я зроблю, ну вони там так от живуть, ну вже така ситуація склалася. І якщо вони будуть звертатися за допомогою, аби захистити цих дітей, то і відповідно будуть отримувати реакцію на їхні заяви. Дякуємо. У нас є питання від телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви в ефірі. Як вас звуть? Юрій. Пане Юрію, питайте. Вопрос тут. Чисто житейська бытовая ситуація, зустрічаючися в принципі в кожній сім'ї. Жена неодноразово, але знаходить спрятаний. Пане Юрію, відійдіть, будь ласка, від телевізора, говоріть гучніше, бо ми вас дуже погано чуємо. Так, давайте. Дружина знаходить гроші. Знаходить деньги тратять. Можна сказати, на постійній основі. Не то, що там заначки, просто навіть чужі.
чужі деньги просто не из семейного бюджета, не из семейного бюджета. Тобто чоловік десь ховає гроші, дружина їх знаходить і не питаючи витрачає. Да, от в процесі розбору, куди ділись деньги, жена не може нічого пояснити. І, звісно, в життєвій ситуації жена, можливо, отримує фізичні якісь, ну, може бути, не увечі, але просто... помимо оскорблений, що какие-то, може би, навіть увечі. Ну, типу таке, нема грошей, на тобі ляпаса, да, щоб не крала більше, да? Щось таке? І чужі деньги вона потратила, об'яснити, куди потратила, не хоче чи не може, але отримує сильно. Потім, хто в цій ситуації буде прав? Хто перший напише заявлення? Муж пише заявлення на жену, що деньги украдені, але це як би вред на сьогоднішній день. Але жена напише заявлення про те, що її збили. Дякуємо за ваше питання. Дивіться, я хотів би сказати, що таке поводження з дружиною, це підпадає під визначення домашнього насильства. Якщо ці дії відбуваються постійно, то покарання за це вже не адміністративне, а кримінальне. Наступає кримінальна відповідальність. Ви, сім'я, ви самостійно повинні вирішити це питання, яким чином розподіляти сімейний бюджет, як його використовувати. Але ніхто не має права застосовувати відповідно до іншого або приниження, або погрози, тим паче фізичне насильство. Ну, дякуючи Богу, ще... Пане Іване, а от якщо напише чоловік заяву, що дружина гроші вкрала? Ну, скажімо так, таке риторичне запитання. Потрібно розуміти, що якщо це кошти сімейного бюджету, то це є їх спільна сумісна власність, грошові кошти в тому числі. І навпаки, з боку чоловіка може мати місце в такому випадку якесь різновид економічного насильства, якщо він обмежує дружину або в наданні їжі, коштів, або можливості як отримувати якісь послуги, навіть там перукарські, там, ну, тобто якоїсь забезпечити мінімальний гігієнічний нормальний розвиток. Ви ж розумієте, що ситуації бувають різні. Ні, я розумію, але оце буде мати навіть ознаки, те, що я перелічив, економічного насильства. Якщо ж це кошти сімейного бюджету... Як довести хтось... економічне насильство? Ну, от реально. Я прийду завтра і скажу в суді, от чоловік мені не дає коштів, я там хочу собі якийсь мобільний ні, телефон ні, дуже це дорогий. Не мова не про розкіш, не про якісь предмети, скажімо так, що без чого можна і обійтись. Питання про мінімальний рівень їжа, харчування, одяг мінімальний, знову ж таки, ми не говоримо про якісь речі від... бутиків, так. Тобто мова йде, так би мовити, те, що може забезпечити і повинен забезпечити ця родина для виживання, тобто для достатнього рівня життя мінімального, який співмірний з їх доходами. Не йде мова про якісь додаткові блага. І це можна реально довести. Не тільки про це може бути або на медикаменти, або на навчання дітей, або на навчання дружини, ну ви розумієте, або чоловіка. Тобто усі ці сфери тепер регулюються. Так. У нас є питання так. від телеглядачам. Добрий вечір. Ви в ефірі, будь ласка, говоріть з нами. Добрий вечір. Як вас звуть? Мене звуть Микола. Пане Микола, відійдіть від телевізора та говоріть з нами. Угу. Все, ми вас добре тепер чуємо, говоріть. Я хотів би задати вопрос пану Павлу. От там пишеться ВВПД, як воно розшифровується, і як можна з вами зв'язатися, позвонити, чи де ви знаходитесь. Дякуємо за питання. ВВПД – це безоплатна вторинна правова допомога. У кожному районі Запорізької області знаходиться бюро правової допомоги. Ви можете безпосередньо звернутися туди. У Запоріжжі, Бердянську і Мелітополі є центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. А також ви можете звернутися по телефону 800-213-103. Ще раз, щоб не помилитися. 800-213-03 по телефону. Це безкоштовно. І вас переадресують саме до ближайшої точки доступу до системи безоплатної вторинної правової допомоги. Ми надаємо консультації всім без виключення,
А вторинну правову допомогу, тобто складання процесуальних документів, представництво в суді, захист надаємо тільки тим особам, які визначені в статті 14 закону про надання безоплатну правову допомогу. Це, будь ласка, пані Ганно, які саме особи мають право на безоплатну вторинну правову допомогу? Є певне коло? Ми розуміємо, що якщо у людини там дохід хороший, нормальний, так, то він може собі забезпечити адвоката із самотужки. Але якщо це пенсіонерка, або інші якісь ситуації? Є певні вимоги щодо таких суб'єктів, і саме закон України про безоплатну правову допомогу зазначає саме перелік суб'єктів, які мають право звернутися за такою допомогою. Серед них є особи пенсійного віку, які розмір доходу, який менший, ніж встановлений закон, і вони надають відповідні документи під час звернення. Так само є інваліди першої, другої групи, є особи, які віднесені до певних категорій, такі як внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, діти неповнолітні, їх законні представники, які діють в їх інтересах, і зараз я вам скажу, заслуги перед батьківщиною, перед державою. Детальнішу інформацію безпосередньо про... там перелік законом передбачений досить великий, і якщо взагалі під час першого звернення особа отримує консультацію, безпосередньо чи підпадає вона під цю категорію для надання безоплатної вторинної правової допомоги як суб'єкт, і які документи їй потрібно надати на підтвердження цього, щоб було прийнято рішення про надання їй безпосередньо вторинної допомоги. Тобто це буде розглядатися, да. І дійсно, якщо ви потребуєте правової консультації, наша держава це забезпечила. Телефонуйте за номером єдиного контактного центру 0800 213 103. Там вам нададуть консультацію, інформацію щодо найближчого центру, куди ви можете завітати. Також, коли ви туди завітаєте, ви отримаєте необхідну інформацію про перелік тих документів, які потрібно надати, аби отримати безоплатну вторинну правову допомогу. Первинну правову допомогу безоплатну може отримати будь-який громадянин України та навіть не громадянин України. І ще хотів би додати, що особи, до яких застосовано затримання в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу, особи, які воля їх обмежена, особи, які вважають, що дохід їх, вони не можуть забезпечити собі право на захист, можуть звернутися в випадку до слідчого або до суду. Буде винесена відповідна ухвала або постанова, і ми виконаємо ухвалу постанову, забезпечимо призначення адвоката. У разі, якщо особа вважається затриманою, або правоохоронні представники правоохоронних органів повинні негайно проінформувати нас, і ми на протязі 2 годин забезпечимо прибуття адвоката до затриманої особи, але або про це можуть повідомити або сама особа, або її родичі, або близькі, знайомі. Ми з'ясуємо факт затримання і вже вирішимо питання про призначення такої допомоги. Супроводження захисту буде здійснюватись до того моменту, поки особа буде перебувати під вартою. Дякую. Або винесення остаточного рішення суду. У нас час добіг кінця. Ми так дуже вже захопилися. Тема жвава, цікава, ми розуміємо. Ми дякуємо нашим гостям за дуже цікавий діалог, який сьогодні відбувся. Ми дякуємо нашим телеглядачам за те, що дивитесь, телефонуйте, приймайте участь у нашому соціальному проєкті. Бережіть свої сім'ї, своїх рідних та дітей. Нехай закон завжди буде на вашому боці. І ми побачимося з вами за тиждень. Соціальний проєкт «Де Юре» з точки зору закону. В прямому ефірі телеканалу «Алекс» 10 квітня о 20:00 ви зможете поставити питання кваліфікованим експертам. Тема програми «Свавілля колекторів».
Як захистити себе від набридливих дзвінків? Де межа колекторського свавілля? Що робити, якщо погрожують розправою в разі неповернення боргу? Запрошені гості та наш постійний експерт у юриспруденції розкажуть вам алгоритм виходу з кризової ситуації. Попередній запис питань на цю тему здійснюється на сайті телеканалу «Алекс» у розділі «Соціальний проєкт де юре». Також функціонує сторінка соціальної мережі у Фейсбуку.